Вітаю вас на каналі оглядів телепередачі, який має назву Оксана Гетьман, Телеклуб. Продовжуємо з вами розгадувати, хто ж під масками у телешоу «Маска». А зараз я, як завжди, знайомлю вас із новою маскою і з новою гіпотезою. І я прошу вас вибрати маску, яка вам подобається більше за все. Так дасть Бог і я визначусь. І сьогодні в нас розкішна винова краля. Нова героїня другого сезону гіпершоу «Маска». Ця суперечлива маска – одна з небагатьох, хто має яскраво виражену жіночу фігуру. Вона одягнена в латексний комбінезон. У неї неймовірне взуття, зроблене на замовлення. Плечі героїні розкриває шикарна шуба, на пошив якої пішло 20 метрів оксамиту і більше 10 метрів штучного хутра, що імітує соболиний. Такий елемент додає масці величності і важливості, адже під час ходьби за героїню тягнеться красивий двохметровий шлейф. Я думаю, під нею Могилевська. А яка ваша думка? І взагалі, яка з масок вам подобається більше за все? Підписуйтесь на канал, ставте пальчики догори і до нових зустрічей!